Мої вітання. 8 ранку на годиннику, а ми продовжуємо інформаційний ранок вівторка, 28 серпня. У студії працює Марта Янко. Сьогодні близько пів на третю ночі на об'їздній дорозі Львова на мості біля Винників сталася аварія. Як повідомляє керівник фейсбук-групи «Варта-1» Ігор Зінкевич, легковик «Хюндай» на словацькій реєстрації виїхав на зустрічну смугу руху і влетів у бензовоз. Водій легковика загинув на місці. У вантажівки пошкоджена кабіна, а іномарку розбило вщент. На Львівщині виявили 22 незаконні автозаправки. Про це повідомив начальник головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області Ігор Кондро. Повідомляє прес-служба Львівської облдержадміністрації. За фактом незаконної діяльності порушено 2 кримінальні провадження. Загалом податківці перевірили більше 40 автозаправних станцій у всіх районах Львова, крім Галицького. А також у Самборі, Дрогобичі, Стрию, Новому Роздолі та Трускавці. А от на вулиці Римлянина відремонтують дорогу та тротуари. Договір про такі роботи уклала із підрядником Личаківська районна адміністрація. Відповідно до інформації, розміщеної на сайті закупівель «Прозоро», усі ремонтні роботи мають завершити до 1 жовтня, а їхня вартість перевищить 2 мільйони гривень. В кінці вересня у Львові відбудеться марш за права тварин. Таку інформацію розміщено на сторінці у Фейсбук організаторів заходу спільноти «You Animals». За інформацією організаторів, марш буде всеукраїнським та пройде одночасно у кількох великих містах, таких як Одеса, Харків, Дніпро, Миколаїв, Тернопіль тощо. У Львові події стартує у неділю 30 вересня біля оперного театру. А гандболістки-галичанки розпочали новий сезон із перемоги в Суперкубку. Напередодні стартував український гандбольний сезон серед жінок. Про це повідомили у прес-службі облдержадміністрації. Новий сезон стартував матчем за Суперкубок України. Гандболістки львівської галичанки обіграли суперниць узгородських Карпат із рахунком 27-24. Львівська галичанка отримала Суперкубок, також відзначили і тренера Василя Козара. А кращим гравцем команди за підсумками матчу стала Наталія Савченко, якій вручили пам'ятний приз. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові хмарно з проясненнями. За інформацією Львівського регіонального гідрометцентру, в день без істотних опадів. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:30. Дочекайтесь!